Російське виробництво зброї стало складнішим і дорожчим, а постачання компонентів менш надійним. Через санкції деякі складники зросли в ціні для агресора на 300%. Про це нашому телеканалу розказав спецпредставник Євросоюзу з питань санкцій Девід О'Саліван. Він узяв участь у виставці в Європарламенті, де показували західні компоненти російської зброї. Що ж робить ЄС, аби загальмувати військову російську машину? Дивіться далі в інтерв'ю. Містер Саліван, дякую, що погодились на це інтерв'ю. Моє перше питання: чи досягли санкції проти Росії своєї мети? Дивіться, це складне питання. Наша мета, очевидно, полягала в тому, щоб якомога більше запобігти доступу Росії до технологій, необхідних для виготовлення зброї і доходів, потрібних для фінансування війни. Тепер, коли ми дивимося на результати, мусимо сказати, що Росія все ще має доступ до необхідних її технологій і, на жаль, досі здатна генерувати доходи, навіть якщо для цього довелося перевести економіку на військові рейки. Однак позитив у тому, що ми зробили доступ до технологій для Росії набагато складнішим, повільнішим, заплутанішим і дорожчим. Вони зазнають труднощів, саме тому звертаються до Ірану і Північної Кореї по технологічні замінники. Щодо доходів, російська економіка перебуває під тиском. Росіяни збільшують частку витрат на військові потреби, що шкодить їхній загальній економіці. Тож ситуація не є цілком стійкою. Отже, моя коротка відповідь – так, санкції мають вплив, але нам потрібно підтримувати тиск і постійно перевіряти, чи наші санкції такі ефективні, як ми хочемо, і чи не можна зробити краще. Тож можемо сказати, що санкції були та є болючими для Росії. Чи є у вас статистика, наскільки зменшилися поставки компонентів? Ми знаємо, що загальний імпорт цих продуктів Росією значно не збільшився, хоча вони використовують набагато більше цих товарів. Ми знаємо, що ціна зросла. Деякі категорії товарів тепер коштують на 125% більше, ніж до війни, а деякі – і на 300. Постачання стало набагато менш надійним. У цьому сенсі ми справді вплинули. Але, звісно, кожен раз, коли ми перекриваємо один шлях обходу, з'являється інший, і це постійний виклик. Ми не можемо сказати, ну все, ми досягли мети, санкції працюють. Ми повинні бути постійно гнучкими та уважними до нових форм обходу санкцій. На цій виставці є компоненти з різних країн. Можете назвати найбільших постачальників – країни чи компанії? Це не секрет, що головними гравцями тут є великі технологічні компанії в Європі та США. Хочу чітко сказати, що не звинувачую ці компанії. Я вважаю, вони докладають зусиль, щоб їхні продукти не потрапляли в Європу, але вони не завжди можуть повністю контролювати розгалужені ланцюги постачання. Однак це питання привертає дедалі більше уваги з боку компаній. Ми повинні тісно співпрацювати з компаніями та державними органами, щоб максимізувати ефект наших санкцій. На вашу думку, як ЄС чи західні країни можуть вплинути на треті країни, які допомагають Росії отримати компоненти для зброї? Ми зв'язувалися з усіма цими країнами, і, звісно, це держави, які з різних причин не хочуть застосовувати наші санкції. Можемо шкодувати про це, але це їхній політичний вибір. І мушу сказати, коли з ними говориш про ці продукти і показуєш їхнє військове застосування в Росії, вони не хочуть бути частиною цієї торгівлі. Ми бачимо, що дедалі більше країн Центральної Азії, Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати заявляють, що не хочуть брати участь у цій торгівлі продуктами, які покращують військову спроможність Росії. Отже, навіть якщо наші санкції не підтримують в усіх країнах, що, на жаль, є реальністю, ми досягаємо успіху в переконанні не дозволяти торгівлю цими продуктами. Дякую за вашу відповідь. Моє останнє запитання – як можна вплинути на такі країни, як Китай або Іран та Північна Корея, що постачають не тільки компоненти для зброї, а й саму зброю в Росію? Тут треба відмежувати Іран та Північну Корею, щодо яких є докази постачання реальної військової техніки, котра завдає великої шкоди. Обидві ці країни вже під значними санкціями, тому треба подивитися, чи можна зробити більше. Щодо Китаю, все складніше, оскільки ця держава заявляє, що не постачає військову техніку. І це, мабуть, правда. Однак Китай є головною платформою для експорту в Росію товарів, які врешті опиняються на російських заводах. Це питання ми часто порушували перед китайськими колегами, але, звісно, то непроста тема.
Це були всі запитання. Дякую за ваш час. Дякую вам.